Аварійний будинок, зведений понад 120 років тому, розташований у центральній частині Харкова, на Нетічинському бульварі. Наразі з 12 квартир заселені тільки дві, але задовільними для проживання їхній стан назвати важко. У 80-х роках будинок почав розвалюватися. Понад 70% стін визнали такими, що підлягають зносу. Ще більше руйнувань будинок зазнав під час аварії на Деканівських очисних спорудах у 95-му році. Тоді перший поверх будівлі повністю затопило, а мешканців більшості квартир переселили. Сьогодні тут залишається тільки сім'я Попових. То, що департамент житлового господарства нам зробив, це встановив такі от дерев'яні, по їхньому мненню, конструкції, які надіжні і витримують всю нагрузку, ми не провалимося вниз. Але якщо подивитися технічне стан дому, ми можемо заметити, що у нас тут колосальніші провали. Тут якби така от такі от стіни. Подружжя має 3 дітей. Їхня квартира розташована на 2-му поверсі. Люди стверджують, підлога і дах прогинаються, тож бояться залишитися під завалами. Просимо звернути увагу, які тут тріщини виходять із першого поверху. Зробити їх самостійно невозможно і смисла не бачиться, тому що робимо, воно все одно рушиться. Полнаклонен. Недавно на голову, вон з другої сторони, можна звернути увагу, упала пол стіни. Тріщить постійно, особливо, якщо вітер сильний, то все от-от рухне. Мешканці будинку зверталися до адміністрації Основ'янського району, департаменту житлового господарства, міського голови та інших чиновників. Дім оглядала міжвідомча комісія. Таку відповідь надали на початку року. Згідно з рішенням сесії Харківської міської ради, бюджетне фінансування виділено на ремонт багатоквартирних будинків. Відповідно до закону України про особливості здійснення прав власності в багатоквартирному будинку, багатоквартирним вважається будинок, в якому розташовано 3 і більше квартир. Виконати ремонт житлового будинку номер 7 по бульвару Нетічинському не представляється можливим, тому що в будинку розташовано тільки 2 квартири. Тобто нам відказано в проведенні не тільки от текущих ремонтів, але й капітального. А учитывая, что дом, в принципе, не видел ремонта где-то на протяжении 40 лет, вот это все последствия. Востаннє подружжя зверталося до департаменту житлового господарства декілька тижнів тому. За словами Попових, поки що переселити їх немає куди. Артем Листопад та Дмитро Герасимов, медіагрупа «Об'єктив».